Освіта національних меншин, виклики та прогнози. Така програма закарпатської локації у рамках Всеукраїнського серпневого форуму «Освіта України-30. Вектори якості та успіху». Тема, пов'язана з освітою нацменшин у Закарпатті, обрана не випадково. Адже завдяки географічному розташуванню край межує із 4 країнами ЄС – Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Румунією. Якісна освіта національних меншин – це окреме завдання президента України. І тому ця задача завжди перебуває в фокусі уваги і центральних органів влади, і місцевих також. Представники багатьох областей, освітяни, змогли відвідати школи різних національних меншин, ознайомитися з особливістю роботи таких шкіл, і я впевнений, вони отримали новий досвід, який буде корисний в подальшому в роботі вже в своїх регіонах. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь виділив дві складові розвитку освіти країни. Перше – подбати про наших закордонних українців, які хочуть навчатися в Україні на землі своїх батьків. Та друге – про дітей, що на окупованих територіях потребують дистанційної освіти. Тому розуміючи, що Закарпаття, яке об'єднало сьогодні 10 куточків України, частково є важкодоступне, я би пропонував, щоб пілотні проекти, що стосуються доступності і легкодоступності освіти обов'язково стосувалися Закарпаття. Це наші західні ворота, це наше обличчя, це наш прапор на кордоні з Європейським Союзом. Буде стимулювати і допомагати талановитій молоді. Сподіваюсь, що питання освітньої дипломатії об'єднає нашу велику державу. І третє, найголовніше – давати допомагати учителям. Не тільки стимулюванням до проходження сертифікації, а адресно. Ті, хто працюють з випускниками, здобувачами Малої академії наук. Директорка департаменту освіти та науки Мар'яна Марусанець акцентувала на особливостях забезпечення освітнього процесу із вивчення рідної та української мови у школах нацменшин. Пошук ефективного і продуктивного балансу для їх комунікації і соціалізації в умовах поліетнічного середовища. Це укладання підручників нового покоління з української мови. Особливі акценти ми робимо на застосування технологій віртуальної реальності, яка стане пріоритетом у формуванні новітньої освітньої системи, особливо в умовах пандемії. А про застосування на практиці здобутків сучасності в освіті – мова про мобільні додатки, онлайн-заняття, віртуальну реальність тощо, розповіла очільниця Солотвинського ліцею з румунської мовою навчання. Завдяки реалізації румунсько-українського проєкту на Закарпатті створено єдину в Україні віртуальну лабораторію. Навчання за такою технологією надає безліч інструментів, щоб посилити потенціал закладів загальної середньої освіти для підвищення мотивації до навчання. Зацікавленість учнів у вивченні предметів дозволить демонструвати 3D-проекції, формувати навички у найрізноманітніших галузях. Також важливі сучасні технологічні процеси для інклюзивної освіти. Це робить знання доступнішими для дітей з особливими потребами. Понад півсотні вчителів-предметників пройшли тренінгові заняття і готові до навчання зі старшокласниками. До форуму долучилися представники дипломатичного корпусу. Закарпаття має велику угорську нацменшину. І починаючи від садочків до вищих навчальних закладів, охоплені освітнім процесом. І зараз завдяки освітньому закону проводяться консультації для покращення навчання меншин рідною мовою. Дуже важливо, щоб зберігалися права меншин на освіту рідною мовою в Закарпатті. І цей форум сприяє цьому. Результатом дводенної роботи тематичної локації буде вироблення і узагальнення кращого досвіду та відпрацювання новітніх технологій для більш досконалої організації освітнього процесу у новому навчальному році. Оскільки форум всеукраїнський, Закарпаття та інші локації у різних куточках країни мали прямі включення на визначену тематику. Мета сучасної освіти – сформувати освічене, ерудоване, креативне суспільство майбутнього. Для цього сфера освіти та науки у пріоритеті держави.